Попередньо 6 поранених внаслідок нічної атаки РФ по Одещині. Країна-терористка обстріляла Дунайські порти дронами «Шахет». Сили ППО знищили 3 безпілотники, сповістив очільник Одеської ВА Олег Кіпер. Однак є влучання в один із портів. Там терористи зруйнували зерновий ангар. Також пошкоджені портові об'єкти і ще кілька резервуарів для інших видів вантажів. Також на місці сталася пожежа, її ліквідували. У Криму пролунали вибухи на складі боєприпасів у Джанкойському районі. Окупаційна влада каже, що БПЛА нібито поцілили по складу. Ще один безпілотник начебто пошкодив приватний будинок у Кіровському районі. Так званий глава півострова Аксьонов заявив, що у небі над Кримом нібито збили 11 БПЛА. Колаборант оголосив про евакуацію людей в 5 кілометрах від місця вибухів. Загарбники також призупинили рух залізницею у Джанкойському районі та Кримським мостом. Водночас російська Міноборони заявило про нібито 17 безпілотників. Усі БПЛА начебто знешкоджено. БПЛА пошкодив будівлю поруч із Міністерством оборони, а ще один безпілотник влучив у московський бізнес-центр «Леруа Мерлен». У російській столиці заявляють про так звану атаку дронами. Близько 4-ї ранку над містом було чути звуки вибухів. Російське Міноборони стверджує, що відбило так звану атаку безпілотників. Начебто засоби РЕБ знешкодили 2 безпілотники і вони зазнали аварії. Вороже оборонне відомство каже, що це нібито були українські. Українські дрони. Про постраждалих не повідомляли. Просто от хлопок і все, нічого такого літячого не було. Хоча вікна відкриті, ніч, 3:39 і як би звук должен був бути. Ні, нічого. Смотрю в окно, а я живу зі сторони, де менше всього повреждень. Думаю, ну странно, ущерба не, ну, мало. Ну так, относительно, да, как бы там чуть-чуть. Ну не чуть-чуть, ладно, это страшно, но я думаю, блин, по сравнению со взрывом, тут как будто бы весь Леруа Мерлен. Вночі окупанти атакували з артилерії Мирівську громаду Нікопольського району, сповістили у Дніпропетровській ОВА. Крім того, відомо про постраждалу жінку внаслідок вчорашньої атаки росіян по Синельниківському району. Громадянка потрапила під обстріл, проїжджаючи на автомобілі. Нині її госпіталізували. Сили оборони за тиждень звільнили понад 16 квадратних кілометрів території. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в ефірі телемарафону. За її словами, на півдні сили оборони звільнили понад 12 кілометрів квадратних. Українські війська продовжують ведення наступальної операції на декількох ділянках у бік Мелітополя та Бердянська. На Бахмутському напрямку за час наступу деокупували близько 35 квадратних кілометрів території. Зокрема, за минулий тиждень на цьому напрямку сили оборони повернули під український контроль близько 4 квадратних кілометрів. Сили оборони за добу знищили ще 660 російських солдатів. Генштаб ЗСУ опублікував оновлені втрати окупантів. Зокрема, українські оборонці перетворили на брухт 11 танків, 13 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, засіб ППО, 5 БПЛА, 9 крилатих ракет, 10 автомобілів та 2 одиниці спецтехніки. Загалом за час повномасштабної війни наші захисники ліквідували понад 242 тисячі російських солдатів. Щонайменше 12 людей загинули та більше десятка отримали поранення внаслідок обвалу будівлі у Камеруні у Центральній Африці. Інцидент стався у комерційному центрі країни місті Дуала. Видання «Аль-Джазіра» повідомляє, що блок будівлі обвалився та впав на менший житловий будинок близько першої ночі за місцевим часом. Рятувальники за підтримки урядових військ продовжують розбір завалів та прибирають уламки, під якими можуть бути ще тіла. Серед загиблих є 3-річна дівчинка. Медики також повідомили, що 3 інших дітей серед постраждалих отримували екстрену педіатричну допомогу. 14 мільйонів гривень за мапу розділеної Росії. Так звану карту Буданова продали на аукціоні. Керівник української воєнної розвідки Кирило Буданов передав її для волонтера Сергія Притули, який і провів торги. Він також повідомив, що переможця аукціону звати Михайло. Виручені кошти пішли на збір під назвою «Виявляємо, знищуємо». Його мета – назбирати 120 мільйонів гривень на придбання 5 наземних станцій управління та 15 БПЛА ЕОСІ в
ПТОЛ. Для українських розвідників-спецпризначенців часу на збір – один тиждень.